На оновленій картинговій трасі у Тернополі відбулися перші обласні змагання на гоночних автомобілях. 12 команд, півсотні юних учасників позмагалися за першість на швидкості 150 км за годину. Наймолодшому гонщику лише 7 років. Вболівали за маленьких шумахерів і наші журналісти. Юний чемпіон області Максим Копко займається картингом з 6 років і має безліч спортивних нагород. Розвиваючи максимальну швидкість 160 км за годину, каже, найголовніше бути уважним, толерантним з суперниками, а перед заїздом правильно одягнути спортивну форму. Це є комбінезон, рукавиці, підшийник, шльом, окуляри, балаклава. І чоботи мають бути вище кісточки. Картингові машини вже дуже старі. Юні спортсмени разом з тренерами намагаються їх переобладнати, замінити деталі та встановити потужніші мотори. Адже, безперечно, швидкість гонщика залежить від можливостей автомобіля. В першу чергу від мотору, бо мотор є 125 кубиків, 50 і 60 є. На цьому стоїть, оце 50-ка. Це 125-ка, то 125-ка, то чезета. Тобто ці машини швидше доїдуть, ніж ця твоя, так? Так. Картинговий спорт – це розкіш. Такі машини коштують тисячі євро. Купують їх здебільшого за кордоном. Цього машинку беремо італійський 14-го року. Ми її недавно придбали, у нас хлопчик їздить маленький. Наприклад, він у нас складається. Тут фірмові тормоза. Все тут фірма «Мотор Січ», «Піонер Н». Це, можна сказати, дуже складний спорт. Тут на поворотах ти так можеш вилетіти, що ти собі можеш щось переламати, можеш щось зігнути. Ти щось можеш собі витворити. Ризикували, аби щось не витворити і на цих змаганнях, бо картингову трасу ще не добудували. Захисних об'єктів не встановили, а змагання провести поспішили. Траса, ми враховуємо, що ще не добудована, і ми чекаємо від нашої влади, що вони її добудували. Ми розуміємо, що, можливо, зараз вони ще не спроможні, але вони кажуть, що дороблять, і ми на це чекаємо. Ви погоджуєтеся, що... Траса на даний момент, ми мали можливість приймати якісь всеукраїнські змагання, ми їх не прийняли, тому що все у того, що дійсно є певна небезпека. Ми зараз для цих змагань, ми що могли зробили, щоб обезпечити максимум. Ми виставили скатами на безпечні місця, ми відгороджували, де могли. Але дійсно траса ще потребує деяких змін, деяких доробок. Але хто буде добудовувати трасу, чиновники ще не знають, бо немає балансоутримувача. Це питання таке трошки, скажімо, слизьке. На нього відповіді немає. В принципі, мабуть, неважливо, на чиєму балансі буде стояти. Головне, щоб це були одні руки. Ось мені, як директору департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту, цікаво працювати не з об'єктом, мені цікаво працювати з людьми. Попри технічні негаразди, Тернопільщина вже виховала багатьох картингових чемпіонів. Я був чемпіоном України в 2000-му роках. Був срібним призером Кубка України, чотирьохразовим чемпіоном Галичини, був в двох класах. Сьогодні найспритніші юні спортсмени приїхали з Козівського та Заліщицького районів. Ці команди беруть участь у всеукраїнських заїздах. Наймолодшим шумахерам Тернопільщини лише 7 років. А вдосконаливши трасу, зможемо проводити відкриті чемпіонати чи всеукраїнські перегони. Просяться до нас на такі змагання, щоб ми їх зробили відкритими, і просяться до нас представники Чернівецької, Львівської, Рівненської, Хмельницької областей, щоб також дозволили їм покататися на такій трасі, взяти участь в таких змаганнях.